Під час щотижневого брифінгу з головою Закарпатської ОДА насамперед обговорили питання коронавірусу у краї. Зокрема, наголосили на двох осередках пандемії на Закарпатті – це Перечин та Виноградів. По Перечину ще раз хочу сказати, дякуючи Богу, що у нас невелике, нестрімке поширення. Всього 13 діточок сьогодні ми маємо інфікованих і підтверджених по ГЛР-тестах. Вони знаходяться в Мукачівській лікарні, всі під контролем. Щодня керівник департаменту доповідає про їх стан здоров'я. З приводу Виноградова є питання щодо захворювання і поширення інфекції серед ромських таборів. Зранку керівник райдержадміністрації доповідав, що по рішенню ТБНС районні, вони посилили контроль з використанням сил засобів місцевої поліції, контроль за пересуванням на цій території. Значить, за останню добу проведено 472 ПЛР-тести. І тільки із них 25 позитивні, це складає 5,3%. І так уже і вчора так була ситуація, позавчора трошечки вище в процентному співвідношенні. Але ми бачимо, що в нас в протіканні пандемії є таке от рівномірність плато. Довгий час у Міжгір'ї не спостерігали спалаху COVID-19. Проте очільниця Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА роз'яснила, чому лише зараз зафіксовані випадки коронавірусу у тій місцевості. Можна пояснити це тим, що, по-перше, у них менше заробітчан приїхало додому, як це було в таких районах, як Іршавський, Рахівський, Ужгородщина і так далі райони. Це перше. Друге, все-таки там немає такого густо населених таких от пунктів. Був виїзний у нас один день, коли наші інфекціоністи, епідеміологи виїхали в Міжгірський район і вони прицільно збирали анамнез, виясняли, вишуковували навіть, чи є десь може такий бути очаг чи ні. Дійсно, ми акцентувалися на певні контингенти людей, я зараз не стану їх називати. І якраз серед цього контингенту ми і знайшли першу хвору людину. Також нагальним питанням став обвал будівлі колишнього кінотеатру «Промінь» у Виноградові, внаслідок чого загинув чоловік. Ждали два працівника, два будівельника. На жаль, один із них не вижив, а один в більш-менш стабільному стані був відправлений до швидкої, до лікарні. За цим фактом порушення умов праці при проведенні будівельних робіт, порушення зареєстроване кримінальне провадження органами поліції, яке розслідується, я взяв на контроль щодо даних або щодо перевірки законності надання дозволів на проведення таких робіт. 13 травня уряд затвердив перспективний план Закарпатської області. У заключному прийнятому варіанті перспективного плану області 64 ОТГ. Таке рішення у певних населених пунктах сприйняли негативно. Ми пояснювали представникам цих територіальних громад, що не погоджуються з остаточним планом, який був винесений Кабміном. І я підготував відповідного листа на Кабмін з проханням все ж таки врахувати всі застереження, які були нами погоджені, нами направлені на засідання цього Кабміну. Зараз, там два-три дні, наскільки я пам'ятаю, було виділено Кабінету міністрів, Міністерством розвитку громад, для того, щоб ми узгодили всі зауваження, всі застереження, які ми отримали від представників населених пунктів.